Радіо UA Чикаго. Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас. І вас я вітаю. Ну, що? Хотів би я, звичайно, розкласти по поличках і проаналізувати по кісточках оцей розпіарений, роздухопелений, роздмуханий, роздутий, як завжди, план перемоги, який так презентовано було з помпезним передочікуванням в парламенті в Україні в середу в Верховній Раді. Але, ну, чесно кажучи, нема там кісточок. Знаєте, нема там кісточок, нема хребта, нема хорди, нема навіть хрящиків, про які можна було би говорити, бо все це виглядає дуже одноклітинно. Це, знаєте, як в медузи складено з драглистого тіла посилів, які самі по собі, як завжди, в виконанні ораторів, знаєте, з тексту, написаного за кулісним спічрайтером, виглядають дуже добре, але вони такі самі правильні, як і далеко перспективні, і Бог зна коли піддатливі до практичної реалізації. Тому ось аналізувати важко, тому що, знаєте, ми вкотре, ось я ловлю себе на думці, ну, обпікаємося об той абсолютно розжарений до якогось просто 200 градусів Цельсія, от взагалі всього того вентилятора піару. Тому що от думалося, що після роздутого, роздмуханого на рівному місці контрнаступу у 23-му році, ніби мали би вже навчитися, що не треба нічого розганяти. Не треба нічого розносити до якогось вселенського масштабу, а воно потім виявляється пшик-і-пук. Ну, так і тут, розумієте? У мене ж не було жодних очікувань, ви якщо стежите за нашими етерами, наша слухацька та глядацька аудиторія, то ми напередодні отої презентації так званого плану, так званої перемоги, якраз про це й говорилося, що не треба туди вкладати якихось високих очікувань, бо ми прекрасно знаємо, хто то ваяє. Ну і ось, власне, це відбулося. О, знаєте, оце якось так презентувалося, що там за два дні анонс було щось таке буде презентовано. Та в Америці було таке презентовано. Все було всюди таке презентовано, і от народ сів, от послухав, от із якою думкою він виходить. От проста людина, простий український громадянин, якого стосується цей план так званий, і якого стосується ця якби перемога чи її візія. От він послухав там півгодини тексту у виконанні генератора випадкових букв, рандомайзера речень, просто, знаєте, суперлото заяві обіцянок. От з якою думкою людина, громадянин і взагалі будь-хто, хто захоче зрозуміти, так, який план і яка перемога, от з якою думкою він виходить? От щось прояснилося, стало щось чіткіше, от образи цієї перемоги стали більш ясні і контури її. Чи далі все так розпливчасто тоне в тому тумані якихось далекосяжних мрій? І знову ж таки виникає питання, що, ну, якби це, звичайно, дуже потужно і дуже, я би сказав, навіть мощно. От назвати планом перемоги, знову ж таки, про що ми говорили місяць до того, просто перелік завдань для третіх сторін, тобто Заходу, і свій план перемоги, тобто свій успіх, підпорядкувати сумлінній праці і сумлінному вкалуванню третіх сусідів за 3-9 земель. Ну це, звичайно, ну, це суперпотужно. Тому не доводиться якось говорити про те, що ось змінилося щось, що от внеслася ясність, стало зрозуміле, що й до чого. Воно, ну, поки що зараз ми підемо вже по пунктах, я так думаю, ми вже зможемо це детально проаналізувати, але якщо брати загальний каркас, то в цьому загальному каркасі, власне кажучи, жижа. Тобто є такий, знаєте, ось така субстанція галяреткоподібна, желеподібна, всього, що напихалося, от що могло напхнутися, з подальшим дуже хитрим, я б сказав,
таким планом чи імовірністю закладається воно туди. Спихнути не здійсненність цього всього на когось третього. Тому що на когось третього все і покладається. Ось до чого починали, до того прийшли. І, власне кажучи, тут от на цьому загальний аналіз я би припинив. І далі можемо вже більш детально поговорити. Пане Остапе, я думаю, що всі громадяни України хотіли почути план, щось на зразок, ну, є, припустимо, така дитяча загадка, як засунути слона в холодильник. Що потрібно зробити? Це взяти слона, відкрити холодильник, засунути і закрити холодильник. Згодом, наприклад, наступна там загадка є про те, що потрібно зробити, щоб мавпочку засунути в холодильник. Треба відкрити холодильник, дістати звідти слона, ну і, звичайно, далі. Тобто це є чіткі дії, які робить певна особа, виконавець, я не знаю, народ в даному випадку. І ну, тут, напевно, ми щось почули зовсім інше. Але що ж, дивлячись, як аплодували всі депутати Верховної Ради, ні, то все-таки це... Я зразу уточню. Аплодувала придворна фракція дуполизів, які 50% взагалі не вдупляють, що вони почули, тому що в них же ж як? Вони ж надивилися голівудських фільмів політичних, знаєте, де там Конгрес аплодує 10 разів. Ну, це от така класична кінематографічна сценка успіху державного лідера, коли він там стоїть, переминаючи, знаєте, з ноги на ногу, йому ж це було. Надивилися того. І вирішили після кожного третього речення там, як масовка, трошки підбадьорювати свого лідера, для того, щоб йому не було так сумно читати те, що він просто, ну, якби зачитував, як то кажуть, може, навіть і без особливого розуміння, я не знаю. Тож, перший пункт – запрошення України в НАТО ще до закінчення війни. За словами Зеленського, це стане свідченням рішучості і покаже, як партнери бачать Україну в архітектурі безпеки. Прекрасно. Супер пункт. Я ось якраз з того і хотів починати. Бо, в принципі, там достатньо одного його. От пункт про вступ України в НАТО – фактично закриває взагалі всі балачки, які можна розтягнути на 24 години і 7 днів в тиждень, про так звану візу і перемоги і так далі. От все. Далі за членство в НАТО, в принципі, нема сенсу і мріяти, думати. Ну і тепер виникає питання, то що ми робили 2 роки? Як ви пам'ятаєте, починаючи з 22-го року, весь Офіс Президента одноголосно трубів, як Єрихонська труба, що то неможливо, що то не потрібно, що купа проблем, і ми будемо 2 роки що робити, як вони писали, шукати альтернативні до НАТО гарантії безпеки. 2 роки вони носилися по всьому світу, підписуючи то спочатку формулу Зеленського, в якій жодного пункту з 10 немає про членство в НАТО. Ходили, підписували від якихось Соломонових, Маршалових островів далекої Мікронезії та Полінезії до Тринідатів Тобаго в Карибському басейні. Попідписували чуть не 100 країн під тою формулою, яка далі що виявилося? Ну, такою, знаєте, фільченою грамотою, яку собі можна роздрукувати, розумієте, в рулоні. Назвати це кохавинка сіра і двошарова. Дуже файний виріб. Ну, от тепер питання, що тоді 2 роки робилося? Який сенс було 2 роки, якого дідька було 2 роки збирати різного роду саміти, підписувати безпекові угоди, а в нас безпекові угоди підписані більше, ніж 20 країнами. От підписувати якісь конкретно, поштучно безпекові угоди, ми теж 100 разів говорили в наших телеграмах, і взагалі за собою не тянуть за підписантом безпекових гарантій для України і його пряму участь у війні на захист України. Ну, який сенс було 2 роки оце ходити, мурижити якимись, розумієте, гопак на граблях і знаєте, марафонський біг по Манівцях, щоб прийти до чого? До того, що і так в день нападу стало ясно. Членство в НАТО є кінцевою метою, ціллю і крапкою в цій війні. І гарантією настання сталого миру. Тому що на члена НАТО пізніше, навіть на вцілілих окупованих, які лишилися територіях, ніхто повторно не нападе. Ну, от і все. Тоді 2 роки, де ми ходили, невідомо. Угроблено купу людей, яких не вернеш до життя.
втрачено ще більше території за ті два роки. Ну, ми розуміємо територіальні втрати, які повзучі, окупація триває. І за останній місяць у 5 разів більше ворог узяв території, ніж за останні півтора року. От два роки носилися по світу всякими самітами, папірчиками, розумієте, рулонами паперу, щоб прийти зараз до пункту 1 плану перемоги, членство в НАТО. Я, звичайно, всіх вітаю. Нарешті от прийшло до голови, так? Але тут виникає наступне питання, і це теж треба проговорити. Членство в НАТО до закінчення війни – це означає вступ в НАТО без окупованих територій. І вся країна це розуміє. І тепер виникає питання, чому це не прозвучало? Чому ніхто з владоможців, які хочуть собі приписувати лише, знаєте, аплодисментні речі, чому ніхто нормально, спокійно не вийде до країни і не скаже, так, ми готові відмовлятися від окупованих територій, визнавати їх невизнаними, але йти в НАТО. І в такий спосіб гарантувати цілісність далі держави, а вже далі, як член НАТО, собі думати, що з ним далі робити. От хто це скаже? Ну, тобто, написали один пункт, ну, ось просто написали один пункт, вступ в НАТО до закінчення війни. Ну, так тоді сказав А, сказав Б. Ну, тобто, а цим Б є якраз пояснення суспільству і всім світовим партнерам. І що треба сказати також і ворогу, що членство в НАТО, яке ставиться пунктом номер 1 настання миру і так званої перемоги, буде означати членство в НАТО без окупованих територій. І це давно вже ця думка прозвучала, вона не нова. Її ще з 22-го року висловлював і Расмусен, і інші експосадовці НАТО, і європейські лідери, і так далі. Ну, тобто, бачите, знову ж таки, оце боязнь форм. Тому що от написали, але не пояснили, що це означає це. Ну, а чому це не пояснювати? Це абсолютно нормальна формула. Дієва формула, формула, до якої пристануть всі абсолютно союзники. Тому знову ж таки, по формі. От сказали, щось стали по оплоду, та гальорка поаплодувала, не розтлумачено, що це мається на увазі, чи може це якісь інші змісти. Ну, тобто, знову ж таки, відвертаємося до того, що говорили, балакали, два роки робили, бог зна що, і прийшли до думки, що крім як альтернативи, ну, членство НАТО немає альтернатив. І це стоїть номером 1. Ну, тоді виникає питання, от, ну, і куди ті два роки тепер діти? Мені, отак історія пише, не дивно, що вона пише саме з таких діячів, ну, вже які є. Дякую, пане Остапе. Замітка від редакції. Каховинка – це марка туалетного паперу 65 метрів в одному рулоні, дешевий сегмент гігієнічних засобів. То для наших радіослухачів, які це вже не знають, бо пан Остап любить якісь порівняння робити. Добре. Я не враховую, що в нас є заокеанська аудиторія, там каховинки нема, але дякую за уточнення. Другий такий пункт – зміцнення оборони. Пункт включає продовження операцій на території Росії та зняття обмежень щодо ударів по її території. Виведення ППО на рівень, достатній для захисту міст і сіл від російських ракет і дронів, та спільні захисні операції із сусідами країнами у Європі для їх збиття у межах доступного повітряного щита партнерів. Доступ до розвідальних розвідданих партнерів. Розвідданих. Так. Ну, дивіться, знову ж таки, це нічого нового, це взагалі трек Рамштайну. Це все те, що постійно робиться на Рамштайні, воно зараз винесено тим другим пунктом. І знову ж таки, це є покладання певних обов'язків на союзників. Інакше кажучи, нам хтось має забезпечити небо, нам всі мають забезпечити там збиття, і так далі, і всі мають забезпечити санкції на далекобійність ракет не своїх, так, а чужих. Ну, тобто, знову ж таки, це вертаємося до дискусійного пункту, по якому поки що рішення нема, консенсусу з західними нашими партнерами і донорами нема, тому що як не крути, але все одно західна зброя буде мати певні обмеження застосування в цій війні. Тому що це є зброя, надана для сил оборони. Вони ж навіть так нас і називаються. Якщо ви помітили, у нас синонімом до ЗСУ є сили оборони.
Відповідно, для оборони надається світовим світовариством, ну, там, засоби, які вони можуть, хочуть і так далі. Не мусять, а можуть і хочуть. Ну, і тому, знову ж таки, це таке, це є реєстр побажань. Звичайно, ми тут можемо тільки уповати, але стосовно, ну, ось такого, якої, якби, ну, толерантності до атак по Росії, тут все одно це буде дискусійним питанням, бо ми ще досі не до кінця почули і знаємо позицію Заходу стосовно Курської авантюри. Тому що минулого тижня, коли зліквідовувався, ну, переносився, скажімо прямо, переносився, скасований, але перенесений був Рамштайн, то перед ним Україна просила західних партнерів, як вони тоді писали, утриматися від критики цієї спецоперації. Значить, ця критика є. І ця критика постане. І це дуже корелюється, власне, з тою інформацією, яка цього тижня і з'явилася. Що дійсно, з моменту Курської операції Україна втратила в 5 разів більше, ніж до. Тобто в серпні почався Курськ, від серпня по жовтень в 5 разів більше, це вже майже 500 квадратних кілометрів, втрачено території. Це більше, ніж за останні півтора року до Курську. Тому в західних союзників все одно це питання буде поставати. Чи будуть там просити, уникати, утриматися, але, я думаю, кулуарно на рівні консалтингу, на рівні там поза відеом, поза камерного спілкування, все одно будуть запитання. Бо якщо Курська операція мала на меті змусити Росію перекинути свої сили від Донбасу на Курщину, то якби станом на зараз, уже абсолютно зрозуміло, що це досягнуто зовсім протилежного ефекту. Сталося рівно навпаки. Ще стрімкішою є окупація Донбасу. І це, власне, постає питання, що якби та ціль вже провалена, як і постає в союзників запитання щодо доцільності і релевантності зараз вже утримувати таку територію 1000 квадратних кілометрів, розтягнувши фронт, збільшивши його вдвічі при прогинах в основному фронті, і враховуючи, що ця наживка, де основна така думка була пізніше бартерно міняти, захоплення території на втрачення. Ну, знаєте, так, по-базарному прийти, там, ми тобі віддаємо то, що ми взяли, ти віддаєш то, що я взяв. Наживку Росія не проковтнула, судячи з усіх офіційних заяв офіційних осіб Кремля, вони на це не підуть. І знову ж таки в Заходу теж виникне питання, так тоді значить, що тепер? Якщо міняти не будуть, Донбас ще більше втрачається, ніж було до тієї операції. Утримувати таку територію стає все важче і важче, бо це ресурс. То що далі? Тому це все одно виникне питання, і я думаю, це питання кінця осені. Ми поки що лише назбираємо це питання, але я так підозрюю, що ще навіть до кінця року ми почнемо спостерігати такий, знаєте, каскад чи лавину доволі критичних, нерозвінчальних оцінок на Заході, ну, зокрема, через західну пресу, це буде перше доходити, стосовно Курської операції, бо вона якби з дуже такою знаком запитання ККД, ну, але наперед не забігаємо, тому що, ну, навіть ж є ефект стратегії великих, геніальних, у нас є геніальні генералісимуси, які, напевно, прораховували такий розвиток подій, і ви сподіваєтеся, що там якесь ККД буде теж і досягнути. Третій пункт – стримування. Пункт передбачає розміщення комплексного неядерного пакета стримування, який захистить від агресії Росії та звузить її можливості. І от Суспільне, до прикладу, відносно цього пункту пише, що він також містить таємний додаток, який отримали партнери України. Ну так, знову ж таки, що ви з того зрозуміли, так само нічого, як і я. Ну, тобто, зрозуміло, що ядерну зброю не можна розмішувати, ну, зрозуміло, та, це ядерний склад, це взагалі не обговорюється. Якщо фантазія може дозволити, то взагалі максимум, взагалі, який тут може бути, це є пропозиція України на своїй території розміщати якісь військові потужності, я так дуже розмито скажу. Тому що це може бути від системи ППО чи якоїсь там зенітно-ракетної установки до
цілої там якоїсь там бригади військ НАТО чи окремої країни члена НАТО. Тобто тут ми теж цього не розуміємо. Цей пункт є більше секретний, чисто воєнний. Але сам підхід мені в цьому випадку бачиться абсолютно правильний, бо інакшого способу, як посилювати цю війну прямою участю наших союзників, що Росія робить за рахунок Північної Кореї, у нас теж нема. Поки що, я думаю, це дуже теоретичний пункт. Я більш ніж впевнений, що по цьому пункту будуть іти або відмови, або дуже велике затягування. Тому, знову ж таки, це навіть в план вписувати не можна. Це взагалі, я думаю, навіть і проговорювати не треба було публічно. Цей пункт мав і лишатися секретним. Ну і що в ньому є, що держава під тим якби вбачає, під розміщенням? Ну тут знову ж таки, от ваша фантазія, моя фантазія, може, хіба щось говорити. Ну і тому поки що на такому дуже теоретичному рівні, як це як намір, як пропозиція, так, це треба лишити, бо взагалі, ну, такі пункти, які за собою тягнуть якісь секретні протоколи, чесно кажучи, обговорювати сенсу нема, як і, чесно кажучи, опублічувати. Ну, але вже раз написали, ну, то будемо знати, що принаймні про то йде якась мова. Подивимося, про що саме, бо зараз це абсолютно не зрозуміло. Пане Остапе, четвертий пункт, не менш цікавий та реальний, ну, якось він мене трохи тригерить. Розвиток стратегічно-економічного потенціалу України. Київ пропонує підписати спеціальні угоди з ЄС та США про спільний захист і інвестування у прибуток та використання ресурсів урану, титану, літію. До речі, я слухав також, що говорив президент Володимир Зеленський, то літій він поставив на перший пункт. Я то точно пам'ятаю. Літій, уран, титан, і він говорив ще про графіт. Суспільне не пише. Тобто, як це зрозуміти? Ми даємо дозвіл інвестувати в виробництво, видобуток, а і продаємо ресурс? Бачите, тут сировину мається на увазі. Нікому хід наших думок нікому не сподобається. Тому що, знаєте, всі дуже люблять надувати груди колесом, якими там все там незламні, потужні і так далі. Знаєте, павичевий хвіст сіроспірив. Але поза тим, дивіться, зовнішній борг України перевищує 7 трильйонів гривень. 80-70 з чимось відсотків зовнішнього боргу, ну, взагалі всього державного боргу, це, власне, зовнішній борг, тобто перед нашими партнерами. Ну, ясне діло, що це буде розплата ресурсами. А як хотіла країна, яка щомісяця, як жебрак, на перехрестю просить усього світу, дві ручки підставляє, ви нам тут дайте, ви нам ходимо по всьому світу з протягнутою рукою, з проханнями дати. Ну і ми що, хіба ми не розуміємо, що це що? Це що, подарунки якісь? Чи це якісь, знаєте, презенти на день народження? Чи це що таке, якісь гранти? Це все є інвестиції, які або у формі позик ще й будуть з процентами висіти на державі, або, звичайно, кредитор буде хотіти забирати це цінними ресурсами, ресурсами майбутнього. І тут перераховані дуже цінні, унікальні ресурси майбутнього, такі як літій, графіт, титан, таке, що й десь там, знаєте, 1% всієї планети десь там має в себе, розумієте? Тому тут нема чого дивуватися. Країна, яка живе на західних вливаннях, на зовнішніх вливаннях, вона не може нічого іншого очікувати, що буде відплата ресурсами. І це є, ну, якби це не є нечесно. Тут ніхто нікого не намахує. Це є логіка, здоровий глузд такої газди і господаря. Тому що коли ти воюєш на свої ресурси, прошу дуже. Або ти маєш військові угоди, як, наприклад, Росія має військову угоду з Іраном і з Північною Кореєю. Або ти ходиш по всьому світу, просиш, збираєш, і кожний місяць тут пакується 3 мільярди на то, 5 мільярдів на енергетику. І цифри там йдуть такі, що волосся дибки стає. Ну, звичайно, що це є
ну, якби все все одно йде в баласт і в мінус державі. Тому тут, вибачте на слові, а тут, ну, якби треба зважувати. І я, чесно кажучи, тут отак логіку описав, але рішень тут нема. І це треба, якби це теж треба тверезо розуміти і, знаєте, ну, і не грати в варіанта. Тому, звичайно, буде інвестування в дуже цінні такі видобутки. І, знаєте, ну, з іншого боку, я би так сказав. Знаєте, краще, щоб ці інвестиції, звичайно, були західні, американські, а не російські. Тому що на цьому завжди москалі тут сиділи. Через всяких фірташів, через всяких інших. Тому, знаєте, тут ще, знаєте, якщо вже вибирати, то вже нехай буде так. Ну, але що малося на увазі? Знову ж таки, дуже таке загальне якесь формулювання. Ось ми спробували свою логіку привнести. Може, вона якась інша є наших державників. Ну, теж побачимо. Ну, і сумом згадати про те, що в нас забрали ракети ядерні, виробництво яких коштувало значно більше нашого боргу. Ну, і це було завдяки Будапештському меморандуму. А я тут можу зробити ремарку. Давайте. Тому що я теж чую часто такі, знаєте, вже заднім числом нарікання, такі, ай-яй-яй-яй-яй, який паскудний-припаскудний, такий-сякий, тьфу на тебе, Захід роззброїв Україну і відібрав ядерну зброю. Ну, певно, видирав, виламував руки, я не знаю, зв'язував тако скотчем писок з, знаєте, нашим лідерам закрив. Ну, страшне, що було. Просто виломали руки, просто всі інвалідами поставили після того. Навіть пояснюю, що рішення про роззброєння, наголошую на цьому слові, тогочасної України було абсолютно правильним з точки зору Заходу. І я поясню чому. Тому що в час свого своєї проголошення своєї незалежності Україна подала всьому світу і Заходу абсолютно чіткий сигнал про свою проросійськість як про геополітичний вибір. Ми всьому світу сказали, що ми рішуче не працюємо в напрямку євроінтеграції. Нас взагалі не цікавить ЄС, нас категорично не цікавить НАТО. Ми своє майбутнє, це тогочасна Україна початку 90-х, бачимо лише як дружба з Росією, стратегічне партнерство з Росією. Ну і ясне діло, що Захід не міг допустити, аби ті дві придурошні славянські подружки Совєтського Союзу, Росія і Україна, мали обидві ядерну зброю. Це таке саме, якби зараз ядерну зброю мала і Росія, і Білорусь. Вам би сильно то сподобалось? Так і тут було питання. Якби Україна в 90-х роках вибрала європейський курс, а не московський, то в нас би все було нормально і не плакали би зараз. А тоді Захід, розуміючи, що Україна вибрала проросійськість і СНГ, правильно зробило, що мінімізувало ядерні загрози. Тому що їм вигідніше мати справу з одним ядерним придурком, ніж на той момент з двома. Тому, знаєте, вибачте, це не до Заходу питання, це питання до геополітичного вибору тогочасної України, яка замість обрати Крем європейський, обрала кремлівський. І ясне діло, Захід правильно все на той момент геополітично вчинив. Ну, а далі було далі, що там далі говорити? Заднім числом нема сенсу. Дякую, пане Остапе, за відповідь. Ще швиденько. Пропоную розглянути коментарі під статтею відносно виступу Зеленського сьогодні в «Українській правді». Я деякі коментарі видрукував. Знаєте, я коментарів ніколи не читав. Але я спеціально, до прикладу, взяв такі, які не зовсім там негативні, проти, а іменно от щось таке зовсім середній варіант. От пише Данило, пан якийсь Данило, не знаю. На мій погляд, представлений план є раціональним. От я через те і цей коментар і вибрав. Думаю, можливо, щось позитивне людина скаже, бачив тому. Побачимо, як відреагують партнери. На превеликий жаль, Зеленський не окреслив таких важливих складових здійснення цього плану, як припинення розкрадання коштів з держбюджету, посилення і підвищення ефективності мобілізації та визначення, нарешті, термінів служби в ЗСУ. Це зрозуміло, бо популісти завжди уникають оголошувати будь-які кроки, які можуть зменшити їх рейтинги. Тим вони відрізняються від державних діячів.
Ну, в нас не доводиться говорити. Взагалі, слово «державний діяч» в Україні є табуїзоване, девальвоване, дискредитоване, пошматоване, розчавлене і викинуто на смітник. Так, і тут Ангеліна Гаврилова також пише, я чому цей коментар взяв, тому що коментар дуже короткий. І тут Остапа понесло. Видно, знали про те, що ви будете коментувати. Не вас, звичайно. Так. Дуже дякую. Будемо завершувати. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник з авторським етером «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. Гарного дня, до побачення. Навзаєм. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.